трансляція зараз продовжиться вашими запитаннями до наших гостей. Панове, у нас онлайн-трансляція. Ми продовжимо з цієї точки про медичну реформу. Коротко, і тоді будуть запитання від експертів, якщо такі є. Пане Соболю, почнімо з вас, раз ви біля мікрофона. Як ви вважаєте, призначення Уолкера представником в Україні від Сполучених Штатів, чи означає це швидке припинення війни на Сході? Я думаю, що це прорив достатньо серйозний. Я думаю, що ті побоювання, які були стосовно адміністрації Трампа, на сьогоднішній день практично всі зняті. Я думаю, що те, чого так всі боялися, стало тим, що є якраз запорукою успіху України. На всіх зустрічах і Трамп, і інші високопосадовці чітко заявили, ніякого зняття, обмеження, санкцій стосовно агресора не може бути до тих пір, поки не буде звільнено, і це вже є новела в звучанні адміністрації нової Сполучених Штатів, не лише окуповані частини Донбасу, але і Крим, що є дуже важливим. І я думаю, що ці заяви є не лише заявами, а це є в тому числі і серйозна заявка, і в тому числі політична заявка. Я думаю, що тут це призначення дозволить достатньо швидко опанувати ситуацію в Україні, яка є. Бо при всій повазі до пані Нуланд, її візити в Москву, на жаль, не завжди закінчувались успіхами для України. І я думаю, що ми ще будемо мати можливість порівняти новопризначену особу, яка буде відповідати, і ви знаєте, вона залишилась в Україні на деякий час для того, щоб відвідати в тому числі і гарячі точки, проаналізувати ситуацію, яка є. Тобто, на мій погляд, це буде сприяти тому, щоб як можна швидше ми змогли не прямим військовим зіткненням з Російською Федерацією, а через посилення і тиск, саме економічний тиск, політичний тиск, примусити агресора піти з нашої території. Коли сьогодні в аудиторії голосують за НАТО, я хочу, щоб ми накінець-то розвіяли ті стереотипи, які нам десятиліттями вдалбулювались в голову і казали, агресивний блок НАТО, Соболєв, наші партнери, до інших тому це є гостей. Дуже суттєвий момент. Дякую. Пане Гриценко, сьогодні спікер Парубій заявив, що закон про реінтеграцію Донбасу не узгоджений. А з ким його треба узгоджувати? Ну, перше, я не бачу сенсу взагалі приймати такий закон. Коли вперше про це заявив Тручинов, він говорив про те, що треба дати якийсь інструмент президенту як Верховному Головнокомандувачу застосовувати Збройні Сили от в такій ситуації. У президента є, згідно законодавчої бази, всі інструменти застосовувати Збройні Сили. І він тоді, коли хоче, він ними користується. Якщо йдеться про ту частину, яка анонсована, щоб визнати окуповані територіями, то є рішення по Криму, будь ласка, приймайте таке саме, немає тут ніяких питань. Я думаю, що це щось таке трошки від лукавого. Єдиний плюс, я побачив в концепції, я не знаю, чи це ще буде в самому тексті, бо тексту не бачив ніхто, включаючи всіх присутніх, це те, що президент Порошенко намагається витягти себе, ну, а найголовніше Україну, із пастки Мінських угод. Одним із пунктів цієї концепції, справді плюсом, є те, що рішенням Верховної Ради, принаймні, на перше місце серед усіх мінських пунктів ставляться безпекові питання. Тому що в нинішньому вигляді Мінські угоди передбачають проведення виборів, фактично вимогу до України провести вибори, за присутності там російських військ і за відсутності нашого контролю над кордоном. От намагаючись перевернути навпаки, спочатку контроль над кордоном, виведення військ і вже в мирній обстановці проведення виборів. От можливо тільки в цьому плюс. Інша справа, що такий документ стане внутрішнім, а підпис під Мінськими угодами зовнішній. Але принаймні це буде зафіксована позиція парламенту. Розуміло. Дякую. Пане Гончаренко, за словами Полякова, мова про народного депутата з Народного фронту, Ситник, глава НАБУ, літав з дружиною в Лондон за державний рахунок. Можливо, потрібно завести кримінальну справу, запитує глядач. Ну, треба точно дослідити цю ситуацію. Але, знаєте, тут постає інше питання. Чому не ставив це питання пан Поляков до того, як проти нього було висунуті звинувачення від НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури? Тому, як на мене, ми маємо все ж таки на це питання відповісти в першу чергу. А так, звичайно, в нас нема недоторканих, і представники НАБУ також такими не є. І вони мають бути під ретельним контролем і громадськості. До того ми, до речі, маємо
нарешті затвердити аудиторів НАБУ. Я, на жаль, не зміг поставити питання до пана Березюка, бо він покинув наше зібрання. Але представник саме самопомочі, пан Соболєв, не Сергій, а його однофамілець самопомочі, є керівником спеціалізованого комітету антикорупційного. Так ось, який не може прийняти і нарешті затвердити, запропонувати Верховній Раді ці кандидатури аудитора НАБУ. Я не розумію, чому. Так уже ж комітет один раз запропонував. Так, ну так і я не знаю, в чому проблема. Я тоді голосував і за Сторча, і за Брауна, і за Шерлока Холмса готов був, і за Геркюля Пуаро. Дайте хоч когось. А вони не можуть нікого дати. І оце мені не подобається. Мають бути всі під контролем, включаючи НАБУ. Ясно. Дякую. Пане Якубін, президент Порошенко заявив про введення біометричного контролю для всіх, хто перетинає кордон. Чи не пізно вводити таке рішення, на вашу думку? Знаєте, я так скажу. Мені здається, що це, в принципі, достатньо було компромісне рішення з боку президента, тому що тепер воно буде стосуватися всіх іноземних громадян, а не лише, як ми чули до цього, чутки, що це можливо бути громадяни Російської Федерації. Я думаю, що це деякою мірою є мудрим рішенням, що це буде стосуватися всіх, тому що якби воно було прийнято лише виключно проти громадян Російської Федерації, це б 100% сприймалося як така, знаєте, подальший крок на ескалацію. Тобто я думаю, що тут президент все ж таки вирішив не потрапляти в пастку подальшого радикалізму, куди його штовхає частина представників того ж Народного фронту і навіть окремі особи, які працюють з президентом в Раді національної безпеки і оборони. Дякую. Пані Яхно, яким чином Україні допоможе те, що НАТО визнало анексію Криму і присутність російських військ на Донбасі? Насправді, такі формулювання на такому високому рівні на підтримку України, вони свідчать про те, що та гібридна логіка, яку намагалась нав'язати Російська Федерація, видаючи свою військову агресію нібито за внутрішній конфлікт, а також намагаючи нав'язати політичні рішення без безпекових, така логіка сьогодні ніким не сприймається. І дійсно сьогодні всі, ну якщо ми кажемо і про лідерів, і про представників різних міжнародних інституцій, і про учасників тих чи інших форматів, вони всі говорять про те, що без безпекової складової, як першочергової і обов'язково необхідної, неможливо вирішити цей конфлікт. І в цьому сенсі така позиція, чітка, недвозначна, звичайно, вона за Україну і проти гібридної війни Російської Федерації. Тому це важливо для України. Пане Фесенко, чи можна трактувати як кругову поруку вечерю депутата Полякова та депутата Пензенника після засідання регламентного комітету? Я поясню глядачам, мова йде про фотографію, оприлюднену сьогодні в інтернеті, де виконуючий обов'язки голови регламентного комітету депутат Пензенник обідає разом з депутатом Поляковим, стосовно якого теж є подання на зняття депутатської недоторканності. На мій погляд, обід – це приватна справа, хоча у нас за обідами вирішують і ділові справи, в тому числі політичні, це дуже популярно. На мій погляд, кругова порука коли? От однопартійці в регламентному комітеті фактично захищають свого товариша по фракції. Якщо не будуть голосувати за зняття депутатської недоторканності, оце кругова порука. Да. Да, тут треба проявляти принциповість. В даному випадку от, я радий, що на фракції БПП таку принциповість по Розенблату проявили. Я дуже сподіваюся, що і Народний фронт все ж таки перейде від обідів з тим, по кому є подання, до принципових рішень, оскільки там йдеться не тільки про Полякова, там є також по Дейдею теж подання. І треба проявляти принциповість, а от не цю кругову поруку. Дякую. Ну, я нагадаю, ми чекаємо представника Народного фронту, але поки що немає нікого. Пан Вілку до нас приєднується. До вас теж є запитання, пане Вілку, від глядачів. Чи проголосуєте ви особисто за зняття недоторканності з пана Добкіна і ваша фракція? Я взагалі думаю, що вся ця історія зі зняттям неприкосновенності в останню неділю зроблена з двома цілями. Перша ціль – це відвлечь максимально увагу суспільства від тих проблем соціальних, тих проблем в економіці, які є. В результаті проголосують тільки два подання. Одно подання за Розенблада, ну, все понятно, его уже сегодня даже из БПП исключили. Кроме того, там вся страна видела фильм, ну, такая слишком грязная ситуация. И второе проголосуют зал за Добкина. По Добкину достали историю какую-то девятилетней давности.
Он уже не мэр Харькова, сколько, больше, чем 7 лет. Это истории 9 лет. На самом деле выделение земли – это то, что делает каждый городской совет и каждый сельский совет на каждой сессии, раз в месяц. Это обычная работа на самом деле. И учитывая, что это решение коллегиального органа, это на самом деле вообще ломает всю систему местного самоуправления. То, что за это проголосуют, я в этом практически уверен, но то же самое уверен на 100%, что это просто давление на оппозицию. Фракция и все. Ваша будет голосовать? Да нет, конечно. Это чистое политическое преследование. Зрозуміло. Дякую. Ще є хвилина приблизно. Пане Шевчук, до вас запитання, як до адвоката. Януковичу призначили державного адвоката. Це якийсь певний хід з боку Януковича чи що? Поясніть, будь ласка. На сьогоднішній день існує закон України про безоплатну правову допомогу. Він є. Він був прийнятий ще до 2014 року і він діє. На сьогоднішній момент, якщо Віктор Федорович відмовився від тих адвокатів, які в нього є, це його бачення, чи це, можливо, якийсь елемент стратегії, але водночас закон зобов'язує призначити адвоката. Тому, коли людина в цьому провадженні без адвоката, а це особливо тяжкі злочини, йому має бути призначений державний адвокат. Це вимога закону. Не більше, ні менше. Дякую. Ми зараз повернемося до телевізійної трансляції. Пан Соболєв продовжить з моменту медичної реформи. Я попрошу коротко, тому що є запитання. Панове експерти, є запитання? Так, є запитання. Пане Фесенко, пані Єхно. Я попробую зараз... коротко, дуже. Медична реформа. Зараз, я скажу. 5 секунд залишилося.